Доброго вечора. Ви дивитеся підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. А далі коротко про головні події цього дня. На Хмельниччині лабораторно підтвердили спалах COVID-19 у медиків з однієї лікарні. Малозабезпеченим хмельничанам розпочали розносити продуктові набори до Великодня. У Хмельницькому відсьогодні освячують Паски перед Світлим Христовим Воскресінням. У Чеберовецькому районі зафіксовано перший в області випадок спалаху COVID-19 на базі районної лікарні. Там коронавірусну інфекцію виявили та лабораторно підтвердили у 8 медиків. Про це сьогодні на брифінгу розповів перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. За його словами, до цього в області фіксувалися випадки лише сімейного вогнища захворювання. Роман Примуш оцінює ситуацію на Чеберовеччині як серйозну. Каже, що увесь медперсонал, що контактував із двома хворими на пневмонію, жінками, у яких підтвердили COVID-19, буде протестований. Пропрацьовуємо усіх контактних лікарів, тобто які сконтактували з хворими. Вже з 48 проведених досліджень ми маємо 8 підтверджених випадків. Що стосується жінки, яку не тестували, що хворіла одразу. Ну, жінка хворіла одразу на пневмонію. Усі випадки пневмонії, вони зараз досліджуються. І щодня, вже сьогоднішнього дня, ми проводимо дослідження пневмонії, усі випадки пневмонії. Від кого могла інфікуватися перша хвора на COVID-19 жінка з Чемеровецького району, досі невідомо, каже Роман Примуш. Так званого нульового пацієнта, тобто той, хто міг її заразити, на жаль, встановити не вдалося. Зараз пропрацьовуються усі контакти цієї особи з метою встановити все ж таки, де був той контакт, за рахунок якого вона могла захворіти. Але на даний момент такої інформації, що ми його знайшли, немає. Чемеровецька районна лікарня поки працює, каже Роман Примуш. Додає, сьогодні на засіданні обласної комісії з надзвичайної ситуації буде розглядатися питання, чи потрібно наразі закривати лікарню, чи вона може працювати з урахуванням проведених там заходів безпеки. Ми приймемо ряд рішень, необхідних для проведення комплексного вирішення ситуації по лікарні. Це, зокрема, буде стосуватися тестування хворих, які там знаходяться. Це буде стосуватися тестування медичного персоналу. І це буде стосуватися проведення графіків проведення дезінфекції і виведення фактично лікарні в можливість роботи в нормальному режимі. За останніми офіційними даними, 14 квітня у Хмельницькому збільшилась кількість хворих на COVID-19. Про це розповіла Суспільному прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа з посиланням на інформацію міського штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Зараз в Хмельницькій інфекційній лікарні 40 хворих, з них 8 хворих на COVID-19. З 8 хворих на COVID-19, котрі перебувають в інфекційній лікарні, 3 – мешканці Хмельницького. Ще 5 хворих мають офіційну підозру на COVID-19, з них 2 з обласного центру. Загалом у Хмельницькій області на сьогодні, 14 квітня, зареєстровано 35 випадків COVID-19, в тому числі і жінка, яка перебуває на контролі у Чернівецькій області. Вчора, 13 квітня, на вечір на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 30 випадків COVID-19. Про це розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. В Україні зростає кількість тих, хто одужав від коронавірусу. Так, станом на ранок 14 квітня в Україні зафіксовано 3372 випадки коронавірусної хвороби COVID-19, з яких 119 пацієнтів вже одужали. Також маємо 98 летальних випадків. Про це розповідає прес-служба Центру громадського здоров'я. За добу зафіксовано 270 нових випадків. 10 хмельницьких священиків Римо-католицької церкви сьогодні отримали негативний результат експрес-тесту на COVID-19. Про це Суспільному сказала медична директорка Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Світлана Оленкевич. Священикам інших церков міста планують провести тестування на коронавірус до Великодня, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Як проводили тестування, бачила Анастасія Збродова.
На відео ви бачите, як проводять експрес-тести на COVID-19 священикам, семінаристам, дияконам та завідувачу господарством Хмельницької Римокатолицької церкви. Тестує процедурна медична сестра Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Надія Мельник. Близько півхвилини часу необхідно для того, аби взяти забір матеріалів для тесту, розповідає медична директорка Хмельницького міського центру ПМСД номер 2 Світлана Оленкевич. Сама тест-система являє собою касету з двома віконечками. В одне віконечко капається крапля крові від людини і буферний крапля або дві буферного рочну в залежності від виробника. Результати тесту можна отримати протягом 10-17 хвилин, каже медична директорка. Дана тест-система тестує на імуноглобуліни М і G. М – це гострі захворювання, G – це значить, що людина, можливо, вже колись перехворіла цією хворобою і вже є антитіла в організмі. Не повинна боятися, це буде одна полоска контрольна тільки. Якщо є дві або одна, то результат вже трактує лікар тоді і повідомляє людину відповідно. Світлана Оленкевич додає, точність результату в відсотках вказує виробник. Цього тесту 80%. Провели тестування вікарію Хмельницької Римокатолицької церкви Олександру Кушті. Священик розповідає, через карантин прихожан храму менше. Зараз не з багатьма, ні. Зараз вже менше набагато, себто тільки для тих, які безпосередньо зголошуються, так, наприклад, якщо треба десь там виїхати, якщо похорон якийсь є, так, або і тут, як вже люди приходять, так, або до сповіді, або на духовну розмову. Значить, з ким так обмежено відповідно кількості людей. Світлана Оленкевич розповідає священикам, що усі 10 результатів негативні. Настоятель Римокатолицької церкви Микола Лучинський каже, провели тестування в першу чергу для безпеки прихожан. Але наше життя невід'ємне з життям наших парафіян, наших людей. Тому не тільки можна сказати, що ми переживали за себе, чи там, тому що ми не маємо своїх дружин, дітей, ми не одружуємося, але насамперед, що ми переживаючи за тих наших парафіян, які приходять і контактують з нами. Микола Лучинський додає, щодня міряє температуру та хвилювання були. Чи хвилювалися, коли чекали результат? Трошки так. Да. Ну, був на 90% впевнений, того, що я слідкую за своїм здоров'ям, вимірюю щоденну температуру. Нічого такого мені не було, да, щоб мало мене хвилювати. Але, знаєте, все таке ну, чекання, воно теж приводить до того, що людина має свою психологію, тому трошки переживає. Начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач розповідає, в обласному центрі проводять тестування медпрацівників, хворих на пневмонію, кондукторів громадського транспорту та священиків. Ми отримали 1200 тестів на всю галузь. Ми розподілили практично між всіма закладами, крім інфекційної лікарні, вона отримала раніше і вона має зараз запас. Було в нас таке прохання. І міська влада підтримує. Перед Великоднем ми плануємо протестувати всіх ще священників в наших храмах. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Шістсот 60 продуктових наборів вартістю 230 гривень отримали до Великодня. Самотні малозабезпечені хмельничани. Набори пакували в 21-й школі з харчів, які залишилися на час карантину в освітніх закладах обласного центру. В мікрорайони продукти безкоштовно розвозить одна із служб таксі обласного центру. 18 водіїв зголосилися долучитися сьогодні до благодійності. До наборів із продуктів тривалого зберігання цього разу додали кільце ковбаси та великодню паску. У їдальні 21-ї Хмельницької школи керівники 23 первинних управлінь муніципальними компаніями отримують продуктові набори для самотніх та малозабезпечених. Їх вчора складали 10 працівників цієї та 30-ї шкіл. З 2-ї години ми вже пасували до 11-ї вечора. Пакунків зробили 660. У 660 продуктових наборів для хмельницьких пенсіонерів входять олія, борошно, гречка, цукор, печиво, вершкове масло, томатна паста, півдесятка яєць, зелений горошок або консервована кукурудза. Їх звезли зі шкіл та дитячих садків обласного центру. Оскільки зараз карантинні заходи, то ми можемо ті продукти, які швидко псуються, передати на управління праці соціального захисту населення для того, щоб допомогти людям. Перед Великоднем до набору додали кільце ковбаси та паску. Їх безкоштовно надали підприємці Хмельницького. Списки отримувачів наборів формували в управлінні соцзахисту. Хто виявив тих людей, кому потрібна ця допомога? Це є наші комітети самоврядування. Є наші громадські організації. Організації, які сьогодні знають і кому потрібно. Тому вони надали списки.
На мікрорайон Герчани виділили 100 продуктових наборів. Цього замало, вважає голова мікрорайону. Це малоімущі, в кого 1670 пенсія. Що це 100 пайків на такий великий мікрорайон? Дуже мало. Вже вибирали тільки таких людей, я вам кажу, саме-саме-саме малоімущих. А вже знають, що ми маємо дати тим, вже й дзвонять ті, в кого пенсія 2 і 2200. Ну, самі знаєте, зараз важкі часи. Ганна Ковтанюк прийшла по продуктові набори для членів УТО з великою валізою на колесах з іншого мікрорайону. Хто буде мені везти? Продуктові набори для членів УТО з Гані Іванівни, як і іншим отримувачам, завантажили в таксі. 18 водіїв однієї зі служб зголосилися сьогодні працювати безкоштовно. Це невеликі затрати коштів. Для нас набагато важливіше зараз всім об'єднатися. У нас сьогодні буде 12 автомобілів по маршрутах і ще буде 6 мікроавтобусів, які поїдуть по великих маршрутах на цілий день. Продуктові набори до сьогодні отримали 2000 самотніх літніх хмельничан, каже начальник управління соцзахисту населення Слов'ян Воронецький. За його словами, це не остання така допомога в цьому році. Кошторис більше 1 600 000 гривень. Це є те, що ми на 20-й рік ми заклали. Ми маємо 8 000 продуктових наборів на цей рік. Ми вже роздали частково, це майже 2000, ну і ще 6 000 будемо забезпечити. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому священики Православної церкви України відсьогодні освячують Паски перед Світлим Христовим Воскресінням. Освячення триватиме 4 дні у виробничих цехах, підприємств і супермаркетів обласного центру. Про це Суспільному розповів настоятель храму мучеників благовірних Бориса і Гліба при головному управлінні поліції області Павло Бих. Каже, роблять це для того, аби у Великдень парафіяни залишалися вдома. Настоятель храму мучеників благовірних Бориса і Гліба при ГУНП у Хмельницькій області Православна церква України Павло Бих йде святити Пасхи до цеху одного із супермаркетів Хмельницького. Згідно благословення митрополита Хмельницького Кам'янець-Подільського Антонія, владика мене благословив, вірніше, освятити Пасхи перед Світлим Христовим Воскресінням, для того, щоб люди могли таки отримати того частичку свята до себе в оселі, не наражаючи себе на небезпеку, не наражаючи на небезпеку рідних, близьких. Щодо того, чи буде надпис на Пасках, що вони освячені, і представником якої церкви, Павло Бих каже, йому невідомо. На мою думку, головне, що воно є освячене, а патріархат, приналежність, ми повинні насамперед, особливо саме в такий час, вірити в Бога. Звичайно, в нас є Православна церква України, на нашій українській землі, і ми, ну, вибір все одно за людиною. А це відділення Укрпошти. Цьогоріч до Великодня тут також доставляють освячені паски, розповідає директор Хмельницької дирекції Укрпошти Микола Громов. Хмельницька дирекція Укрпошти отримала близько 150 замовлених для доставки по всій області пасок. В цілому по Україні це було близько 12 тисяч. В нас також є на вільному залишки паски на відділенні. Акція по безкоштовній доставці пасок до Великодня в нас була минулого тижня. Останні замовлення закінчувалися в неділю ввечері. Замовлення здійснювалися через сайт. Замовляв я на сайті Укрпошти. Там проста анкета. Заповнив пару ячеїк. Зразу моє замовлення пішло. Через 2 дні до мене подзвонила листоноша, що можна отримати паску. Я замовляв велику, то є 450 грамів. Вона коштує 50 гривень. На мою думку, це хороша ціна. Зоя Бацевич живе неподалік поштового відділення. Каже, через брак часу немає коли спекти паску, і тому прийшла на пошту, аби придбати пасочку і листівку для своєї мами. Пасочка вже зразу освячена, я тільки ще підпишу листівочку до свята і передам її своїй мамі, так як карантин, не можна ходити, от, щоб захистити свою маму зараз в такий час. З метою безпеки священнослужителі закликають вірян не ходити до храмів на Пасху, розповідає настоятель храму мучеників благовірних Бориса і Гліба при ГУНП у Хмельницькій області Павло Бих. Згідно рекомендацій Священного синоду Православної церкви України, вірян закликають утриматися від відвідин храму, і хто має бажання пасочку, може таки придбати в магазинах. Пасхи будуть освячені священниками Православної церкви України. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Нагадаю, у провідну неділю не будуть відбуватися заупокійні молитви на кладовищах. Про це Суспільному сказав голова Духовної ради міста Хмельницького, митрополит Хмельницького і Кам'янець-Подільського Православної церкви України Антоній Махота. За його словами, за словами владики Антонія Махоти, рішення щодо перенесення поминальних богослужінь на місцевих кладовищах підтримала і більшість священнослужителів, що входять до Духовної ради міста. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 20:30.